Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». Сьогодні з вами, як завжди, я, Андрій Русиняк. Ми працюємо у прямому ефірі. А в гостях у нас Анатолій Гриценко. Вітаю, пане Анатолію. Доброго вечора. Лідер партії «Громадянська позиція», екс-міністр оборони України, народний депутат. Хоча, можливо, це... Все екс. Все екс. Дякую, пане Анатолію, що ви завітали до нашої студії. Очевидно, знову ж таки, в нас є багато питань, на які ми хотіли отримати відповідь. Поїхали. Тоді їдемо. Такою топовою новиною для українців, ну буквально ще там тиждень тому, була новина все-таки позбавлення Михайла Саакашвілі громадянства. Очевидно, що вона дуже протихає, стається, що вже цієї теми не потрібно розглядати, але тим не менше я знаю, що політична сила «Громадянська позиція» об'єднувалась, тобто мала об'єднання, мали цікаві ідеї і так далі. Як це з вашої точки зору, як це буде в подальшому і наскільки все-таки ті рішення вони мають місце? Здоровий, нездоровий глузд, ваша думка особисто? Давайте спробуємо просто дати оцінку тому, що відбулося. Тому що, ну, я, так само, як і ви, і всі, хто дивляться нашу передачу, очевидно, хотіли б, щоб з України виходили інші новини. Не скандальні, такі провокативні, а щось, наприклад, не знаю, новий науковий прорив, там, якась нова технологія, щось таке серйозне, внесок України в проблеми регіону, світу, от, щоб нами пишалися. Коли виходить така новина, про що вона говорить? Насправді це таке от найперше відчуття от огиди, брезлівості. Да? Тобто, це слабке рішення, злодійкувате рішення, відверто скажу, не мужське рішення. Рішення боягуза, яке говорить про те, що чинний президент, який підписав цей указ, він не готовий сприймати це вже на підсвідомості іншу точку зору. Просто. Поки Саакашвілі був в його команді, поки він був там губернатором і так далі, якби й далі був, ясна річ, ніхто б його не викидав. Тільки він почав говорити проти шерсті, воно пішло. І причому Саакашвілі ж не перший, не останній. Якось ми з вами говорили під час виборчої кампанії, ви бачили, як мочили мене, як сміття затоптували Садового, як час від часу там Юлію Тимошенко, як тих же єврооптимістів, Сергія Лещенка, будь-кого, хто або проводить журналістські розслідування, які в піку владі показують її корупційні оборудки, або говорять, що це неправильно, треба робити так правильно. Абсолютно не сприймається. І зараз, ну, ми в контакті з Михайлом постійно, сьогодні спілкувалися. Тяжка ситуація насправді. От. Але вона говорить про те, що це тяжко для України. Тому що не в самому Михайлі справа. Ну і ясна річ, що треба буде відновити справедливість. Я як тільки про це почув, я одразу сказав і його набрав. Якщо люди довірять, буду президентом, вони з перших указів, я поверну йому громадянство. Він заслужив це. І незалежно від того, хто і як його сприймає, не всі люди його сприймають позитивно. Дехто негативно вважає його піарником, там, пустословом і так далі. Але навіть ці люди, попри їхні переконання чи ставлення до Саакашвілі, вони з огидою ставляться до такого указу президента. Це вперше, такого ще не було ніколи. А чи може він взагалі повернутися? Чи йому грозить екстрадиція в Грузію? Тобто, ну, от як воно виглядає? Ви спілкуєтеся з ним? Чи є якась така інформація? Ну, екстрадиція – це досить таки довготривалий судовий прозорий процес, в якому, я думаю, він зможе захистити своє право. А те, що повернутися, не повернутися, він висловив своє бажання твердо повернутися в Україну. Він вважає, що його позбавили абсолютно незаконно злодійкувати. Так само, як Порошенко устами прикордонників висловив свою позицію, що тільки він буде повертатися, ми заберемо паспорт і не впустимо його. Тобто, нашлак осла на камінь. Давайте зачекаємо розвитку подій, тому що тобто я не все можу говорити, ну, все, так, що знаю, от, але це точно несправедливо, це точно не додає країні, я вже не кажу про імідж президента, я не знаю, скільки він там тратить відсотків, мене то мало цікавить, а то, що країну сприймають, що в нас таке можливо, ну, навіть при Януковичі такого не було, от прямо скажемо, да, то сидів бандит, і він такого не робив. А тут начебто прийшло щось таке європейське, а вчиняє, ну, гірше, ніж бандит. От. Я цього не можу сприйняти. Це слабкість. Пане Анатолій, ви зачепили про відсотки. От у мене зразу ж таке запитання до вас. Знаю, що нещодавно проводилися такі національні опитування, ну, чи можливо їх назвати соціологічними опитуваннями, Фондом демократичної ініціативи спільно з соціологічною службою Центру Разумкова щодо взагалі рейтингу політичної сили «Громадянська позиція». Знаємо, що вони є
так, десь в рамках 8,3%. Тобто рейтинги стабільні, вони коливаються. От якщо ви можете проаналізувати, все-таки яка ситуація зараз, ви більше знаєте, чим ми, от, в сегменті рейтингу політичної сили, і, зокрема, вашого? Ну, рейтинги – це числові показники, а якщо говорити про якісні, про суть, для нас виключно важлива довіра, її збереження. І я вдячним і тим, хто зараз нас слухає, хто нас не слухає, не бачить тут на Прикарпатті, хто довіряє і мені особисто, нашій політичній силі, ми точно не підведемо, ми тримаємо слово. У нас складна ситуація, ми ж не в парламенті, ми не маємо парламентської трибуни. Друге, ми не в уряді. Ми не можемо вирішити проблему для людей. Але це сприйняття ваше особистісне, як людини, як Гриценка. Не тільки мене, а й наших партійців. Попри те, що ми не в парламенті, у нас понад 500 депутатів місцевого рівня, 28 міських селищних голів, тобто людей бачать і їхню роботу. Хоча, звичайно, орієнтуються завжди на фігуру лідера, тут будемо об'єктивними. Але, що я скажу, от, коли ми говоримо про те, що країну ведуть до прірви, і от навіть в ситуації з Саакашвілі, до того багато разів в інших сферах, президент переходив в червону лінію, то за цією червоною лінією далі лише чорний колір. Далі вже тоді можна що завгодно творити. І влада, яка отака вже в режимі агонії тримається за своє крісло, за те, щоб її не посадили, щоб вона встигла втекти. Робить багато помилок. Вона може наробити такого лиха країні. І протидіяти такій владі можна тільки об'єднавши зусилля. І тому рейтинг там 8 чи хтось дає 10%. Це дуже важливо. Це показує, що ми будемо в парламенті. Але просто пройти в парламент цього мало. Так. От зараз в парламенті сидить Самопоміч, чи сидить Батьківщина. На що вони впливають? На що? Абсолютно. Тобто рулять, банкують Порошенка з Яценюком. Дві фракції. Вони приймають всі рішення. Ще підголосовує там опоблок, коли мені не вистачає голосів. Не знаю, як вони діляться, чи грошима, чи когось не сажають, кого треба сажати. Але ясно, що то не ідеологічна, патріотична основа об'єднання. Так от, і коли ми починали об'єднавчі процеси, і всі ці розмови з Садовим, Саакашвілі, з іншими політичними силами, ще з березня місяць, я тоді говорив на першій зустрічі, що поодинці всіх просто обнулять. Включаючи Садового, того в сміття зарили. Мене там будуть розказувати, що я самий корупціонер в країні, знищив армію. Саакашвілі позбавлять там громадянства чи ще щось. Можуть заарештувати, в нас же країна така. От. Тому об'єднання зусиль. І пройти не просто з 8 чи з 10%, а набрати 30%, 40%, щоб формувати уряд спільною командою. От тоді можна робити справу. А просто прийти посидіти в парламенті нецікаво і безвідповідально. Ні, ну і такі речі є, тому що багато депутатів хочуть просто посидіти у парламенті. Я був в парламенті, я відверто скажу. Можливо, це не по моїй натурі. Ну, мені там не цікаво. Тобто, от мені цікава відповідальна оперативна робота. От коли ти міністр, ти маєш повноваження. Ти зранку прокинувся, ти поставив завдання, підняв полк чи бригаду по тривозі, вияснив, які слабкі місця, визначив заходи по посиленню, поширено всі бригади. Це нормальне рішення. Чи там я цілий рік об'їжджав всі частини спецназу для того, щоб створити сили спеціальних операцій. Розробили програму вперед, є такі повноваження. Коли ти в парламенті, ти один із 400+ сотень. Ти можеш внести законопроект, а його не будуть розглядати. Або він в першому читанні буде прийнятий, до другого читання його спотворять з точністю до навпаки. Тому потрібна команда, яка приймає рішення. Ось що важливо. Тому об'єднання – це вимога часу. Як би це важко не було, ми будемо далі продовжувати цю роботу, і я особисто буду її проводити, тому що немає іншого шляху, як знести мирно цю команду. Бо я скажу, що країна не може кожного року підійматися на Майдани і на такий розрив. Тобто треба використовувати нормальні виборчі механізми для того, щоб зносити владу і пропонувати іншу якусь політики. Але дивлячись на те, яка у нас система виборчого процесу, якщо по сьогоднішній день не змінено головних гравців, які вирішують під час виборчого процесу, то очевидно, що це все буде складно, не так легко буде. Пане Андрію, я можу тут з вами трошки посперечатися. Мені так само огидно, коли я бачу, що Центральна виборча комісія залишилася нелегітимною. Нею керує Ахіндовський, проти якого є порушені кримінальні провадження. Вже, ну, ясно, що там ще команда ще Януковича і так далі. Ясно, що там люди вже перевищили повноваження, їх треба замінити. Хто має право замінити? Президент повинен нести по закону ці кандидатури. На місці Порошенка вніс би давно, і вже була б нова
Центральна виборча комісія. Так само, для того, якби, щоб відкинути від як був би новий Конституційний суд, як був би голова Фонду державного майна, як був би керівник Рахункової палати, голова Нацбанку і так далі. Ну, вже безголових таких служб дуже багато, виконуючи обов'язки. Але я хотів би, щоб і глядачів не ставалося такого враження, бо часто люди схильні шукати такі прості рішення, що, мовляв, ми голосували правильно, а порахували неправильно, підтасували. Так от я стверджую, на виборах 2014 року, що на президентських, що на парламентських, не було фальшування. Ну, дрібниці, можливо, якісь були в межах там долі відсотка, але Порошенка, правда, обрали президента в першому турі. І Порошенка, блок, правда, набрав найбільше депутатських місць. А партія Яценюка дійсно зайняла перше місце, віддаю належне. Але це люди тепер повинні зробити висновки. Я насправді бачу, що вони роблять. Тому що, от можу з вами поспорити, назвіть будь-який населений пункт тут на Прикарпатті чи в будь-якій іншій області, поїдемо і запитаємо на вулиці людей, скільки з них готові підтвердити своє голосування за Народний фронт або за Порошенка президента. Совершите ви масу відкриття, або навпаки переконаєтесь. Катастрофа. Близько до нуля. От. Тому люди якісь висновки роблять. І я сподіваюся, що це оновлення буде. Ясна річ, що якби був інший виборчий закон, якби не було виборчих округів, то це оновлення було б вдвічі більше по кількості. Але тут уже ми виходимо з того, що цей парламент повинен прийняти закон. Він не збирається приймати. Будемо тиснути далі. Поки що цей тиск результату не дав. Анатолій Степанович, нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, на ваших телеекранах є номера в телефоні. Телефонуйте до нас, якщо у вас є запитання. А ми продовжимо. Анатолій Степанович, ну, на превеликий жаль, знову ж таки, і на Прикарпаття, і в багато міст привозять грузи. Ті, які, на превеликий жаль, покидають цю землю, цей світ. Молоді люди. В силі всіх тих подій, які відбуваються в країні. Ми знаємо, що обговорюється в різних інстанціях, в різних міжнародних інституціях щодо все-таки зміни якогось формату подій на Сході. От ваша думка, до чого це все призведе? Тобто, які, можливо, навіть є кроки, які варто було би зараз зробити? Можливо, хтось з можновладців і прислухається до вашої поради заради того, щоб молоді люди не гинули? Це правда трагедія, коли ззовні в мирний час, от зараз пройтися містом, люди просто хтось працює, хтось сидить в кафе, хтось там спішить кудись до родичів, а когось везуть вже поїхав на відпочинок, а хтось в цей час цілодобово сидить в окопах, а потім приходить той груз 200, про який ви говорите, чи груз 300, коли поранена, покалічена людина, і в тому числі і цивільні там страждають. Я дуже хотів би, щоб на моєму місці сидів Петро Олексійович Порошенко, і він відповів на це питання, тому що він зараз глава держави, і він визначає засади зовнішньої політики за Конституцією, не ви і не я. І він Верховний Головнокомандувач, він визначає розвиток воєнної складової. Я маю надію, якщо ви будете президентом, то ми зможемо спілкуватися добре з вами. Я завжди був доступний, залежно від графіка, не було проблем. Я часто приїжджаю в студію, кажуть, пам'ятаєте, ви були міністром тут чи головою комітету? Я знаю в обличчя практично всіх ведучих, керівників телерадіокомпаній по всій країні, так уже сталося. От. Так от, дивіться, чому я кажу про Порошенка? Він же обіцяв, за кілька годин завершить АТО, і там пару тижнів буде мир. Він це обіцяв, і люди проголосували саме через це. Так. Навіть деякі, з ким я спілкувався, навіть члени нашої партії проголосували не за мене, а за Порошенка. Вони щиро хотіли і думали, що він забезпечить і долар по 10, і мир швидкий. От він слово не виконав своє. Давайте просто зафіксуємо, без докору, просто зафіксуємо, що людина, яка йде на високу посаду, повинна тримати слово. Якщо не тримає, то це бла-бла-бла. Або думати, от, що говорити. І забули. Так. Ну я ж не обіцяв такого, тому що я знаю, що не буде через два тижні миру, тому що Путін має намір довготривалі. Значить, треба цьому інше протидіяти. Тепер, яким чином це зупинити? Зараз складається нова конфігурація. Зараз Сполучені Штати в особі Трампа ще не визначили свою політику стосовно України, Росії остаточно. Вони зробили перший крок. Вони призначили Курта Волкера, посла, людину, яку я поважаю, яка в 2015-2016 році займала тверду позицію щодо Росії, називала прямо її агресором, вимагала введення прямих особистих санкцій проти Путіна, його оточення. Тобто це він озвучував, це залишилося всюди записано. Ця людина зараз проїхала по Україні, включаючи прифронтову зону. Він був в Парижі, він був у Брюсселі.
значить, він зараз збирається на зустріч в Москву послухати позицію Путіна через Суркова. Побачимо, які пропозиції викладе на стіл Трампу. Відверто ще одну річ скажу, це вперше прозвучить у вас в ефірі, я ще ніде про це не говорив. Є різні форми закритих підготовок проєктів рішень. На одну з таких мене запросили особисто. Це буде в вересні місяці, дві доби зустріч режиму морського штурму, по три людини з Америки, з України, з Росії, вміняємих нормальних людей, і три з Європи. От, будемо шукати спільну платформу, яка могла би допомогти дипломатичним шляхом вирішити цей конфлікт, розуміючи, що крім дипломатії є ще санкції, є фінансові, інформаційні канали, є воєнне протистояння і так далі. І тому я думаю, що десь на рубежі жовтня місяця якраз завершаться вибори в Німеччині, буде вже пропозиції, як це робити. Те, що буду пропонувати я скажу одразу, має бути зафіксовано точно діагноз. Тому що те, що було в Мінську, неправильний діагноз. Росія, вона агресор. Оце треба визнати. Хто не визнає, що Росія агресор, він шукає хибні рішення. Все. От якщо зафіксували, тобто самі себе обманюють, Павло. Тому що в Мінську Путіна поставили в один ряд з Німеччиною і Францією, як гарантів безпеки. Ну який гарант безпеки, якщо він кожної доби постачає боєприпаси і так далі. Друге, що я буду пропонувати, ключове слово – кордон. Контроль над кордоном. З цього треба починати переговори і завершувати. Уявіть собі, відновлено контроль України, нехай на першому етапі, спільно з ОБСЄ, міжнародною спільнотою над кордоном. Я вам скажу, бо тут точно, за два тижні війна закінчиться. Чому? От всі патрони, снаряди, гранати, які є, їх всіх вистрілили. Все, їх більш нема. Стволи є. Стріляти нема чим. І будуть змушені сідати, домовлятися, шукати якесь рішення. А оскільки кожної ночі підходить нова техніка, нове паливо, нові боєприпаси, то ця стрільба безкінечна. І тому і ГРУЗ-200, і ГРУЗ-300, а за ним це втрата та трагедія для кожної родини. Тому оця дипломатична частина, я очікую певні зміни на краще десь жовтень і далі. Ще почекають завершення виборів в Німеччині. Головне до того часу, щоб не домовилися по-іншому, щоб натиснути на Порошенка, через нього на Україну, щоб він виконав Мінські угоди. Ото й особий статус Донбаса і так далі. От цього населення вже не сприймає. От і самі опитування, які ви цитували, там була інша частина. 55% виступають за те, щоб була економічна блокада навколо ОРДЛО. Такого раніше не було, а це вже більше половини. Людям вже і 55% вважають, що ота територія окупована, може бути повернута під статус України от в тому вигляді, в якому вона була. Без жодної автономії, без жодного особого статусу в Конституції і так далі. Тобто ця громадська думка вже змінилася так, що вона буде тиснути на Порошенка, що він приймав ті рішення, які сприймуть люди. Інших от мінських угод люди не сприймають, це вже видно. Дякую, Анатолію Степановичу. Наступне питання. Мене цікавить, оскільки знову ж таки ми чуємо з шпальти і газет, і телеканалів, пенсійна реформа, яка впроваджується і має, ну, так би мовити, бажання бути в Україні. Наскільки вона є такою, яка потрібна зараз Україні? Тому що ми не чуємо про страхову медицину, ми не чуємо про якісь інші альтернативні речі навіть тої ж пенсійної реформи, а щось таке от цікаве. От ваша думка з цього приводу. Дякую. Ви знаєте, так сталося в 93-му році, мене тоді підполковника, держава, Міністерство оборони, Генштаб направили в Сполучені Штати навчатися в військовому університеті. Я тоді спостерігав на двох каналах C-SPAN, це канали, які показують, транслюють всі засідання Конгресу і Сенату, як тоді проводилася пенсійна реформа в Америці. Так от вони малювали всі ці графіки, слайди, розрахунки не тільки по пенсійному забезпеченню, а по тому, як буде розвиватися економіка, які будуть робочі місця, яке фінансове наповнення пенсійних страхових фондів з 93-го аж по 2037 рік. Тобто понад 40 років. Я це до чого? Що пенсійна реформа має бути системною. Не можна дивитися під ноги на рік-два. Почали, а потім пішли, і воно все затухло, як було з єгипетською реформою. І вона повинна, пенсійна реформа, враховувати турботу не тільки про дефіцит пенсійного фонду, а дбати про людей, про робоче місце.
От зараз вийдемо на вулицю, запитаємо людям, яким під 60 або за 60, вони готові працювати. Але коли нема робочого місця, все. А давайте подивимося тепер на пенсійну реформу Гройсмана. От дивіться там, перша частина. Це зняти 15-відсоткове оподаткування пенсій. Це не реформа. То було просто дурнувате рішення, абсолютно дурнувате, я відповідаю за свої слова. Тому що людина, коли працювала, вона робила відрахування в пенсійний фонд і платила всі податки. Вона заробила пенсію, яку взяли і обклали 15%. Завтра обкладуть 95%. Ну так не можна. Людина ж прогнозувала, вона вже не здорова, вона вже літня, вона вже не може працювати. Тому цю дурницю треба зняти. І такий законопроект вже понад півроку в парламенті лежав. Якби справді Гройсман з Порошенко хотіли, вже б скасували. Тому перше, це не реформа, ставлю мінус. Друге, вони хочуть, скажімо так, підвищити пенсії з урахуванням інфляції, росту цін. Це теж не реформа. Чинне законодавство це вимагає робити. Уряд просто цього не робив, порушуючи чинне законодавство. Це теж не реформа. Мінус. Третє, що вони хочуть. Вони хочуть, як каже Гройсман, осучаснити пенсії. Тобто зробити так, поетапно, щоб ті люди, які звільняються зараз, і ті, які звільняються раніше, в схожих умовах, отримували однаку пенсію. Це правильне рішення. Тому що зараз, особливо якщо взяти військових, причому всіх силових структур, страшенна різниця. Тобто ти воював, чи служив, потім ти пішов в запас, ти нікому не потрібен. Все. Тобі в пенсії в обрахунок її не враховують, а ті всі надбавки, які йдуть зараз військовим. Тому це теж треба зробити. Але питання, яке це має відношення до парламенту, до пенсійної реформи? Це ваше чисто урядове рішення. Почитайте повноваження уряду, він приймає це рішення самостійно. Якби Гройсман хотів, він би не носив законопроекти в парламент, а давно прийняв таке рішення. Це теж не реформа. А що залишається в цій реформі? А залишається підвищення страхового стажу. Очевидно, доведеться йти на такий крок. Але в поєднанні з підйомом економіки, створенням робочих місць, тоді люди це сприймуть. Якщо вони просто тупо піднімуть страховий стаж, і людина, яка повинна через 2 роки йти на пенсію, наприклад, жінка, яка знала, їй 20 років достатньо, тим більше за виховання дітей її враховували певний, чи хтось інший. І от зараз скажіть жінці, якій, наприклад, 55, що їй треба ще 10 років попрацювати, де вона знайде робоче місце? Тут в обласному центрі знайде? Ні. Нехай поїде в долину Надвірну, знайде? Ні. Нехай далі туди Павликівку, чи що там взагалі робочих місць нема навіть для молоді. Тобто не можна створювати соціальну кризу. Це абсолютно не продумано. Плюс те, що ви сказали з самого початку, там немає отих інших рівнів, які пов'язані з страховим фрагментом. Тобто там, де людина чітко перераховує кошти сама собі, на рахунок, не в загальний котел, зокрема родини, які потім виявилися чомусь пустими, коли ти вийшов на пенсію, а на твій рахунок. І там видно, скільки в тебе є і як ти їх використаєш. Але цей сегмент пов'язаний з чим? Перше, з надійністю банків, стабільністю валюти, з надійністю страхових компаній і контролем держави. Бо можна накопичили і втекли. Так. І люди залишились ні з чим. Таки має бути якась гарантія держави. Оце було б держави, системне так. рішення. А те, що вони пропонують, це ніяка не реформа. Анатолій Степанович, як ви дивитеся до того, що взагалі в цій пенсійній системі треба зробити якийсь аудит, але аудит не український, якийсь зовнішній? Тому що, ну, очевидно, що там теж є багато, напевно, таких коштів, які просто йдуть десь інвестують когось, можливо, навіть тих людей, яких в живих немає. От мене завжди чомусь болить це, тому що в інших країнах навіть сім'я живе з 2 чоловік, чоловік і дружина, хтось, не дай Боже, помирає, пенсія в дружини залишається до тих пір, поки вона живе, чоловіка, тобто ті накопичування. Тобто вони не пропадають, а в нас людини немає, немає коштів, немає нічого. Чи є тут недоліки обліку? Є. Причому досить такі системні. Тому що, коли от подивилися по тим цифрам, особливо по, як їх називають, внутрішні переміщені особи, або ті, хто живуть на окупованих територіях, скільки виплатили їм з пенсійного фонду, і скільки потім реально, коли перевірили їх по кількості, то там десь приблизно 400 з лишнім тисяч фіктивних було людей. Уявляєте цифру? І цифра переплат перевищила 10 мільярдів гривень. Тобто треба привести в порядок. Я вам скажу, не зрозуміло дотепер, чому в інформаційний вік, коли інформаційні ресурси легко створюються, чому дотепер немає реєстру всіх пенсіонерів і всіх пільговиків. Так, як... Щоб отак от клікнув і подивився, чи є там пан Андрій, чи є там Анатолій Гриценко і так далі, чи немає його в кількох різних
областях зареєстровано з тим же прізвищем, чи не отримує він. Чи всі люди, які отримують, може хтось із них вже давно там в Росії живе, там і громадянин Росії, а хтось помер і так далі. От автоматизація, вона пов'язана з прозорістю. Цього, на жаль, немає. Те, що саме цікаве, ніхто не хоче це впроваджувати. Бо ви знаєте, про це говорять, це тисне громадськість, і був змушений Павло Розенко, який був міністром соціальної політики, він так йорзав, як на пательні, тому що він цього не встиг зробити. Зараз, як профільний віце-прем'єр, він там типа контролює для того, щоб це зробити. Але я ці розмови ще чую з того часу, як була міністром соціальної політики Королєвська. Тобто воно триває, ніяк не зроблять. Ну, очевидно, що тому що коли вивели на прозоре, зразу видно. Так. В прозорому режимі ти побачиш, не може одна та ж людина отримувати двічі, а в реальному житті може. Анатолій Степанович, маємо таке запитання. Яка ваша команда? Перепрошую, але ви по віку теж з Совка виходите. Ну, тобто є отаке, така думка нашого глядача. Що будете впроваджувати в майбутньому? Які зміни? Чи просуваєте молодь? Чи будете сприймати ідеї? Чи готуєте собі заміну? От таке запитання від нашого глядача. Значить, що я вам скажу? Тут відчувається такий привкус вікового расизму. Я вважаю, що ми всі повинні бути зацікавлені в тому, що в нас державна справа робилася людьми інших цінностей і іншої якості. І це не обов'язково пов'язано з віком. З віком, так. От подивіться, наприклад, можливо, та людина, яка питає, може, не знає, таке прізвище, як Володимир Гарбулін. Людині, який зараз за 80. Або Ніколай Амосов, який 85 років робив операції на серці. 85. Нехай подивиться, в нинішньому парламенті є молоді обличчя. Сидить Лесик Довгий, молоде обличчя. Сидить Березенко і так далі. Він двічі молодший мене. Чи то інша якість? Ні. Якщо мене зараз запрошують читати лекції в Гарварді, а його й близько не підпустять до якогось вузу, то очевидно, мені є що сказати, і за цим стоїть певний досвід. Тому треба баланс. Я думаю, що це не є, напевно, з якоюсь злобою, але можливо, в сенсі... Можливо, не тут, але дуже часто це звучить. Так. Дуже часто це звучить. Що нам треба, щоб прийшли молоді. Я за молодість, у людей більше енергії. Але, вони мають але якщо досвід, немає знань почерпати. І досвіду, так, то цих молодих, зараз бачимо в парламенті, розводять на кожному повороті старші товариші, і все. І вони втрачають. От, це перше. Друге, наша команда. Ну, зараз ви говорите зі мною. Коли ми йшли на парламентські вибори, ми представляли нашу команду. От, якщо справді комусь цікаво, то людина може вийти на мій сайт персональний, Гриценко.com.ua, і подивитися склад нашої ради, і побачити перший ряд наших людей. І я, коли ми йшли на парламентські вибори, я навіть тоді, це був останній ефір Савіка Шустера, як пам'ятаю, зараз в п'ятницю, а завтра, ну, післязавтра вже вибори, ми представляли, хто буде яким міністром і так далі, говорили про наших людей. Я розумію прекрасно, що одна людина, ну, один в полі, звичайно, воїн, але підняти от з такого кризового стану країну неможливо. І тому треба мати реально десь людей 100, які зайняли б відповідальні посади центрального рівня, плюс по одному на область для того, щоб можна було взяти під контроль ситуацію в країні. Якщо говорити відверто, чи є зараз в громадянській позиції кадровий потенціал поряд зі мною, який дозволив би сформувати повністю уряд? Чесна відповідь – ні. Ні. Частину уряду – так. Якщо ви задасте те саме питання Садовому, Саакашвілі, там, Тимошенко, кому завгодно, якщо вони будуть чесні, так само буде відповідь – ні. Світ нації не собран навколо якоїсь окремої політичної сили. Тим більше, коли йдеться про нашу політичну силу, де керівники, починаючи від мене і далі, от поряд зараз студію Микола Ладовський, керівник нашого франківського осередка, він так само не отримує зарплати, як і я, ніхто інший, ми тільки докладаємо. Тому, можливо, в партіях, де якесь є централізоване фінансування олігарха, туди йдуть більше. В нашу партію йдуть тільки ті, хто готові докладати. Це теж зменшує певні можливості, оскільки зараз економіка така. Але об'єднавчий процес, який ми зараз проводимо за участю і партії Саакашвілі, і Садового, і Катеринчука, і Добродомова, там, і Гацька, і інших, він націлений на те, щоб більше молодих включилося, щоб був ряд, а не одна людина, один вождь. І щоб була, ну, основа, кадровий потенціал для того, щоб рухатися вперед і брати відповідальність за всі сфери життя, не просто кілька міністерств.
Тобто над цим ми працюємо, і там, де можу, я стимулюю цей процес. У мене немає такого бажання, знаєте, який підхід до кадрової політики. Чим темніє ночь, чим ярче звізда. Типу, от один, і більше за ним нема нікого. Я спираюсь на тих, хто чинить опір. Скажіть, будь ласка, ще таку річ. Ми маємо величезний потенціал науковців, відверто кажучи, які забуті державою, можливо, десь і іншими людьми. Чи не мали ви, чи не гуртуєте ви навколо себе науковців? Тому що, знову ж таки, без наукового підґрунтя, розумних людей, які пройшли, які мають шалений досвід, важко, напевно, формуватися і тій інтелігенції, яка би мала рухати це все вперед. Ми ж практично маємо винищену в якійсь мірі інтелігенцію, яка або не хоче приймати участь уже в політичних баталіях або в політичному житті, або просто думає, та нічого ж не зміниться. От ваша думка щодо таких людей? Ви дуже важливе питання підняли, тому що насправді система освіти, поряд з нею наука, нові технології, всі інші речі, вони взаємно пов'язані. Ми можемо бути на задвірках. От, я зараз викладаю в Могилянці, я бачу рівень студентський, я бачу рівень викладацький, я можу порівняти з іншими вузами, особливо технічними, і з зарубіжними вузами, де я так само проводив дослідження в Нідерландах, Німеччині, в Америці і так далі. Ми тут програємо зараз, на превеликий жаль. І недооцінюється ця праця. Недооцінюється. От, наприклад, я перед вами приклад. Я викладаю Могилянці. Я не на повну ставку, на 0,3. Але я поставив авторський курс «Національна безпека України». З нуля зробив цей курс, який став обов'язковий для магістрів-політологів. Яка, ви думаєте, у мене зарплата в місяць? Не можу навіть уявити собі. Соромно сказати, 1000 гривень. Тобто це ваша розробка, це не кращий, цікава? Це не гірший вуз країни, правда? Києво-Могилянська академія. Візьмемо, підемо в школу. Якщо 0,3 – це 1000, просто то всіх 100 – це 3 тисячі. За кафедри отримує там доктор, професор 4,5 тисячі гривень зараз. Хіба може людина прожити там на менше 200 доларів? Це неправильно, це несправедливо. Тому тут є питання і фінансові, і інші стимули, і так далі. Якщо ми говоримо про науку. Наука провалилася тоді, коли розвалився совок. Об'єктивно. І тоді, коли пройшла ця приватизація, насправді прихватизація, коли крупні промислові підприємства просто прирізали на металолом, почали будувати там офісні центри і так далі, не залишилося інтелектуальне виробництво. І зараз все, що на вулиці їздить, рухається, все закордонне. Тому відновлення цього безумовно потрібне. От. Якщо говорити про те, чи долучені науковці, скажімо так, до розробки наших програмних положень чи наших програм, коротка відповідь – так. Чи можна їх більше долучити? Так само відповідь – так. Працюємо над цим. Дякую. Маємо таке запитання. На вашу думку, які сфери треба реанімувати в першу чергу, як саме і за який кошт? Така от думка наших глядачів. Скажімо так, якби назвати три сфери, не 62 реформи Порошенка, а три реформи, які треба було провести першочергово. Першочергово, так. Перше – це суд. Тобто в країні. Як це зараз є в Литві, чи як це зараз є в Чехії. Має бути суд, мірило, шкала, де кожна людина, незалежно від того, де вона живе, який соціальний статус, вона бідна чи багата, вона може захистити своє право, свою свободу і свою власність. Доки цього не буде, жодна реформа інша і довіри до країни не буде. Але в нас же ж є реформа, коли 120 тисяч, якщо я не помиляюся, заробітної платні пожиттєво. Ні, це пенсії. А заробітні платні 250-350 навіть. Це історія. Це просто вирішить? Порошенко купив собі Конституційний суд, Верховний суд, для того, щоб мати такі високі пенсії, щоб вони провели ті рішення, які він хоче. Але в голові це не вкладається. Ну як людина не має вкладається, тому що якщо ми маємо 1400, а хтось отримує там 250, то це не вкладається ніяк. Але це трошки інша історія. Я хочу сказати, що справді, буду об'єктивним, за останні так років 5, зроблено чимало кроків для того, щоб суддівська система працювала ефективніше. Більш прозора процедура відбору, перевірки формальних знань. Значить, коли вже став суддею, не директор суду дає тобі оцю справу або оцю, а комп'ютер в такому рандомному випадковому режимі дає або тобі, або тобі, або тобі. Це зменшує варіанти корупції і так далі. Суттєво, навіть надсуттєво підняли зарплати і пенсії, але немає ключового. Чого не вистачає, що я вніс би на місці президента найпершим законопроектом і прийняв би його. Зараз він такий, якщо цікаво, або комусь цікаво, хто зараз дивиться, РАІ, 4109, номер законопроекту 4109 на сайті Верховної Ради.
цей законопроект, по суті, це мій законопроект 2009 року, коли я ще був у парламенті. Його тоді прийняли, але Ющенко заветував, він не вступив в дію. А оцей 4109, його підписали 50 депутатів з усіх фракцій. В чому його суть? Для того, щоб працювало право і захист, для слідчого, який збирає доказову базу, для прокурора, який представляє інтереси держави, здійснює нагляд, і для судді, який виносить кінцеве рішення або вирок, якщо вони взяли хабар, при всьому тому, що їм зарплати високі, там система відбору, і наслідком стало прийняття рішення, коли винного відпускають, як граються зараз, з Насіром, наприклад, да? Або невинного посадили ще гірше. Для цих трьох категорій три речі. Перше – пожиттєва тюрма. Пожиттєво. Друге – без права амністії, тобто реальна пожиттєва, більше не вийде ніколи. І третє – конфіскація всього майна родини. От треба прийняти цей, це буде остання крапка, от скажімо так, в тих всіх зусиллях, які були по судовій реформі, щоб був дамоклов меч. Поки його немає, все одно в судах купуються рішення зараз. Тому перша реформа – це суд. Друга реформа – це енергозбереження. Ми не можемо на виробництво оцієї склянки, чи оцього скла, чи цього стола, чи цього ковроліну витрачати в 3, в 5, а то й в 6 разів більше енергії, ніж середня європейська держава. Тобто нам потрібно реально включити механізм енергозбереження, і тоді ми не будемо не тільки від Росії залежати, хай вона подавиться, вибачте, своїм тим газом і більше нам ніколи не диктує, взагалі від зовнішніх поставок. У нас достатньо своїх ресурсів для того, щоб ще експортувати енергію. Тому система енергозбереження. І це не тільки завдання позбавитися зовнішньої залежності. Це завдання, ви як підприємець розумієте, якщо ви менше витрачаєте енергії, то у вас нижча ціна. Ви тоді конкурентні по ціні і на європейських, і на азійських, та будь-яких інших ринках. А сьогодні ви не конкурентні. От. І третя реформа – це силовий блок. От дивіться, люди нехай просто задумуються, як так сталося, що на момент російської агресії провалилася вся воєнна машина. От скільки зайшло росіян на нашу територію? Ну, різні цифри називали президенти, прем'єри. 7, ну нехай 10, ну 15 тисяч. Ну потім з часом вони підготували там ще козачків, ну нехай ще 30 тисяч. А в нашій воєнній машині, а це люди, які носять форму і зброю, на момент початку агресії по штату було 715 тисяч. А зараз їх ще більше, бо ще створили Національну гвардію близько 60 тисяч. Так от питання, чому ця машина провалилася? А я вам скажу чому. Тому що в ній був дисбаланс, диспропорція. Армія із цих 715 тисяч займала менше 200. Це та силова структура, яка повинна була за покликом захищати країну, народ від зовнішнього ворога. А всі решта силові структури, прямо, опосередковано, це сили внутрішньої безпеки, які захищають президента від Майдану, скажу так просто. Сили внутрішньої безпеки. Через те ми бачили, от під час Майдану, який був екіпірований Беркут, все новеньке. Так, а який був і яких побачили солдати в окопах, так, що волонтери дотепер не можуть ще їх забезпечити. Те саме зараз відбувається. Подивіться останній день незалежності. Чи там річницю Майдану. Що було? Стоїть екіпірований, ну тепер вже не Беркут, а Національна гвардія. Причому ціла рота захищає офіс Ахметова, такого не було навіть часи Януковича. На десятинний офіс олігарха захищає Національна гвардія. Рамки стоять на Хрещатику, такого не було навіть часи Януковича, в часи Кучми. Не можна пройти тільки через рамку. Тобто себе вони захищають. Тому на місці президента я провів би цю силову реформу силового блоку з метою віддати пріоритет і в чисельності, і в фінансовому, і технічному забезпеченні на ті силові структури, які захищають народ і країну, а не владу від власного народу. Оці три речі. Не 63. Дмитро Степановичу, дякую. Маю ще таке запитання від глядача. Доки можна заробляти на війні і на смертях? Як ви бачите, можна завершити кровопролиття? Чи готові це обіцяти? Ну, от така от думка. Якщо можна коротенько, бо маємо вже не дуже багато людина, часу. Людина, яка говорить про заробляння на війні, очевидно, вона так само збурена тим, що от, ну, дотепер ще продовжується, може, в іншому масштабі, але до того часу, як не було прийнято рішення по блокаді, була взагалі ганебна ситуація. І це особливо збурювало солдат і їх деморалізовувало. 2 години воюють, а потім 2 години пішли ешелони.
Хтось куди щось тягає безконтрольно в одну і іншу сторону. А це брудна торгівля на крові. Такого не повинно бути. Якщо Порошенко каже, це війна, то проведіть лінію фронту і припиніть цю торгівлю так, щоб це розривало серце солдату. Це треба зупинити. Хто це має зупинити? Верховний головнокомандувач. Тому що в прифронтовій зоні там не ми з вами, а там силовики контролюють або кришують, або зупиняються. Тому це завдання Верховного командувача. Ні я, ні ви зараз не Верховний головнокомандувач, щоб мати важелі це зупинити. Це зараз завдання, і наша, очевидно, з тим, хто писав це питання, наша має бути вимога спільна до Порошенка. Тому що його обрали, він має ці повноваження. Дякую. Ну, і не можу я вас запитати все-таки про ринок землі, тому що, знову ж таки, про нього дуже багато говорять, дуже багато різних думок є, але от особлива ваша думка, або взагалі думка політичної сили громадянської позиції, що має бути з землею? Тому що, знову ж таки, це такий форпост, або ми його збережемо, або, можливо... Якщо коротко, оскільки час тисне, в умовах нинішньої злодійкуватої влади, в умовах, коли довіри до влади немає, в умовах, коли понад 2/3 людей збідніли і бізнес лежить, ніякого ринку землі. Тому що ринку не буде, базару навіть не буде. Буде скупівля землі дуже задешево, 1000 по 20 гривень за гектар, кількома родинами. Якими? Отими самими, прізвища яких ми знаємо, а той олігархат, включаючи Порошенка. Все. Тому що людина, яка зараз обробляє землю, фермер невеличкий, який бере в оренду, наприклад, не знаю, там 1000 гектарів, в нього немає оборотних коштів для того, щоб навіть виконувати все те, що йому потрібно за технологічним процесом. В банку він не візьме, тому що відсотки такі, де які він потім не потягне. Він не може цього виконати. Тому хто має гроші зараз реально? Це олігархат, який володіє банками, або через Національний банк, через рефінанс може підтримати банки. Це знову таки вони. Це ті люди, які самі в селі не з'являться ніколи. І для яких, за великим рахунком, важливо, щоб не було отак от, щоб отут село, тут люди живуть. Їм важливо, щоб ці села всі позникали. Для того вони готові проводити будь-які об'єднання в будь-які територіальні громади, щоб якомога швидше люди там повимирали або переїхали в один населений пункт. Це все переорали і такою широкою смугою пішли працювати технологічно. Їм робочі руки не потрібні. От в Америці в сільському господарстві зайнято близько 3% людей. Вони потужно йдуть, працюють чисто технологічно. А в нас село – це інша історія. Це середовище, де... зберігається, генерується, якщо хочете, національна культура і мова, і все решта. Це там, де люди повинні жити, а не тікати звідти. О, тому що в містах ми бачимо, як це все переповнено, і там неможливо знайти щастя людини, яка звикла жити в іншій ситуації. Можливо повернутися до розмови про ринок земель тільки тоді, коли люди будуть підтримувати цю реформу, коли люди будуть заможними і коли ціна на нашу землю буде реальною. А це може бути тільки в умовах стабільних. Коли вона буде не 20 тисяч гривень за гектар, а десь 15-20 тисяч євро за гектар. От тоді громадянська позиція підтримує ринок землі, якщо люди того будуть хотіти. Анатолій Степанович, на жаль, ми маємо дуже мало часу, нас лишилося буквально 1.5 хвилинки. Я би хотів все-таки, щоб якоюсь основною тезою ви сьогодні звернулися ще до наших глядачів, тому що, ну, знову ж таки, це потрібно, тому що є доволі багато зневіри, але в будь-якому випадку ми маємо все-таки надію на те, що країна буде розвиватися і йти вперед. Пане Андрію, ви знаєте, я не буду зараз говорити про політичні процеси, про вибори. Я просто в людському вимірі. От, я маю дружину, яку кохаю, я маю 4 дітей, вже маю 4 онуків. До речі, зразу після нашого ефіру я поїду, провідую, ще не знаю про те, молодша донька, яка тут в таборі Петра з дитячим відпочиває зі своїми однокласницями. Просто подивлюся, як вона. Нормальний, абсолютно ніякий не мажорний тут поряд Татарєва. Так от, я хочу сказати, що зараз, от в цей тяжкий час, спробуйте відчути якусь внутрішню силу, знайти собі опору. Хтось її знаходить от, в тому, що закладали батьки, вчителі. Хтось знаходить в вірі в Бога, і це правильно. Хтось шукає друзів, на яких можна покластися. Менше думайте про ту брудну політику, попробуйте повірити в себе. І коли вам дається можливість вплинути на державу раз в 4 чи 5 років, ідіть і проголосуйте чесно. Я не агітую за Гриценка чи громадянську позицію, але так, щоб потім після цього не було соромно. Анатолій Степановичу, дякую. Дякую. Це чудові слова. Я хочу тільки нагадати нашим телеглядачам, хто сьогодні в нас в ефірі. Лідер політичної партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Дякую. Спасибі вам за ефір. Дякую.